Євгенія Шевченко, психолог. Чому ми робимо це? Женю, заходьте, будь ласка. Доброго ви ранку. Ви плачете. Заходьте до нас. У нас сьогодні день вуличної культури. От скажіть, будь ласка, звідки береться звичка гадити в тому місці, де ти живеш, де ти щодня проходиш, хоча поруч знаходяться смітники і все інше? Понимаете, это, ну, эта привычка, она вообще приобретенная. Нас этому должны обучить родители. Если не родители, то школа. Если, ну, этого нет в нашей системе образования, нет в системе там, у наших родителей ценностей, то тогда и у нас этого не будет. Тобто все вот. Починається, як завжди, с родини. Да, якщо батько каже тобі не гать, а сам бере і кидає, то дитина підсвідомо запам'ятовує. Да, что бы нам родители не говорили, ну, с детства там, до 5 лет, мы их не слышим, мы всегда учимся на их примере. Если папа выкидывает бумажку в мусорку, то мы будем точно так же делать, даже если он нам этого не говорит. Вот. Скажите, будь ласка, вот стадный инстинкт, культура вулиці. Один пішов, другий під'єднався в забороненому місті і поперло стадо. Так? На червоний кольор, світлофора чи там, в іншому стало. Місті. Так. І пішли вони, і вже там. Чому так відбувається? Стадний цей інстинкт прокидає. Тому що якщо одному можна, то і второму можна. У нас ну, от, в сознанні чоловіка нету такого, що я індивідуальність, і що якщо один робить плохо, то я зроблю хорошо. Якщо йому так, ну, якщо він так робить, і мені удобно так зробити, то я теж так зроблю. Чоловічське сознання, воно направлено на те, що щоб зробити як можна комфортніше себе, а не окружающим. Але ж спрацьовує, ти поспішаєш кудись, тобі потрібно, тобі дуже швидко потрібно. От як, який психологічний момент, що ти собі сказати, щоб не йти за стадом, за цим стадом? Вы знаете, ну, в первую очередь, мне кажется, что, конечно, было бы хорошо, если бы у нас вообще, ну, вот все было направлено на то, чтобы человеку было жить комфортно, да, чтобы машину не ставили, ну, были специальные стоянки, а не ставили их на велосипедных дорожках, да, то есть, чтобы позволяли, ну, вот, само общество, да, то есть, делало жизнь комфортной, а не мы боролись за свой комфорт, да, вот тогда, я думаю, слушайте, але ж у нас еще, поясніть, будь ласка, логику цієї нашої психології. Коли ти бачиш, що йому можна, мені те, відбувається ще й змагання. У вас Олімпійські ігри відбуваються. Хто більше нагадає? Хто вище нагадає? Хто ширше нагадає? Хто потрапить в телевізор після того, як нагадує? Невже це... можна в історію війти, можна в неї вляпатися. Да, вот про наше якраз общество. Ну, чим можна пояснити? Чому в цьому люди змагаються? Чому вони не змагаються в тому, щоб там, підвищити свої інтелектуальні здібності? Невже це набагато важче, ніж змагатися, от, наприклад, в пуляні цих недопалків? Знаєте, як говорил Карл Маркс, да, бытие встроит наше сознание. Да, и если я нахожусь в таком обществе, где принято мусорить, где принято разбрасывать бутылки, разбивать, идет там, как вы говорите, там состязание, кто дальше бросит эту бутылку, то тогда, в принципе, в моем сознании, в моих ценностях нет такого, что можно сказать, ребята, давайте пойдем лучше соберем эти бутылки и выкинем их. Да? Но в то время, когда я, например, живу в таком классе, где наоборот это принято, то я даже не подумаю о том, чтобы выбросить и еще как-то. Дуже крута звичка, культура вулиць, це розмальовувати стіни, особливо, якщо вони свіжо пофарбовані, чи новенькі, чи навіть старенькі. От просто стіни будинків. От звідки в людей виникає? Зрозуміло, що переважно це підлітки або там трошки старші. Це протест. Звідки? Да. Це протест. Поясніть цю процедуру і як з цим боротися? Яким чином? Чи не потрібно боротися? Ну, во-первых, мені кажется, як можна з цим боротися, то можна дати дітям себе виражати, ну, дітям, да, до 18 лет, себе виражати і сделать какой-то такой уголок, где дадут возможность им показывать эти картины, свои способности, свои умения. Да? Ну, то есть, потому что у нас нету в Киеве, вот как человеку с такими способностями себя выразить. Вот они и выражают, где как и могут. Да? Поэтому вот, если дадут, разрешат, то будет как-то легче. А то, что вы говорите, разрисовывать стены и все остальное, это протест, потому что молодежь, она сейчас хочет сделать нашу жизнь ярче и интереснее. Но мне от процесса этого не цікаво. Если он просто буквами какими-то написал свои матюки и подписался, да? Вот мне не дуже да, ну, я умовно кажу, да, оно там каллиграфично как-то так привабливо, але там матюк, який сидіть ви всі. Что мне с этого? Как мне с этим бороться? Ну, порадьте. Боротися напряму, побити не допомагає, да, з'ясувати. Я розумію. От добре. Тоді уявіть собі, що це шкідлива звичка. Да. Як нам, в принципі, боротися з цією шкідливою звичкою? В собі, насправді. В первую очередь надо, чтобы через каждые 100 метров стоял мусорный бачок, есть чтобы мусорный. У нас, в принципе, не было возможности кинуть мимо него. Как давать эти ценности с детского сада, с рождения? Ну, уже немає, добре, повиростали всі, да? От тато подивиться нашу программу с мамой и скажет, так, давай,
А рука ж тягнеться все одно кинути. Як поборотися? Понять, почему для нас так важно, чтобы улицы были чистыми. А як це зрозуміти? Как понять, что мы же живем для нашего вот будущего, и поэтому тогда, когда у нас чистая улица, мы становимся богаче, мы становимся более умнее, мы становимся более образованнее. Знаете, как это? Теория разбитых окон, да? Вот есть такое, что если окна разбитые, то люди там будут больше мусорить возле этих окон. А если окна починить, то тогда люди будут там, ну как, сохранять чистоту, и общество начнет подниматься именно в плане интеллектуального. Ой, сегодня я зрозуміла, що буде лагодити всі. Психолог-ідеаліст прийшов до студії ранкових Курасанів сьогодні. Євгенія Шевченко була в студії ранкових Курасанів. Панове, в паузі, зараз у нас будуть новини, ви можете зробити фотографії і надіслати їх до ранкових Курасанів. Як чисто біля ваших смітників, під вашими вікнами. Надсилайте нам більше фотографій, пишіть на 067 і Facebook ранкові Курасанів. Ну і сьогодні ми відкриваємо пункт прийому собачих і котячих какашок. Якщо що, можемо навіть компенсувати ваш приїзд до нашої студії на Гайдара 50. Я нічого не відкриваю. Ти відкрила, ти приймай. Добре. Дякуємо вам, Євгенія. Дякую. Новини.